В окупованому Криму російські спецслужби знову затримали фейкового українського диверсанта. Цю інформацію активно поширюють російські ЗМІ з посиланням на ФСБ. Там повідомили, що диверсант Геннадій Лімешко з Харківщини був розвідником в АТО і навіть продемонстрували показове затримання. Мовляв, піймали його, коли той збирався пошкодити лінії електропередач у районі траси Судак-Новий Світ. При цьому спиляти електропори агент, вочевидь, збирався звичайною ручною пилкою, яку в нього вилучили службісти. А ще в його наплічнику опинився повний набір диверсійного приладдя, який зазвичай окупаційні спецслужби знаходять у нібито агентів СБУ. А план диверсії буцімто був таким – пошкодити ЛЕП, підпалити ліс біля Судака, спровокувати гірський обвал і підпалити комунальну власність у селі Рибаче. У Службі безпеки України усе це назвали черговою провокацією ФСБ. У відомстві пояснили, що такі фейкові новини потрібні російським спецслужбам для залякування населення півострова, яке дедалі частіше висловлює незадоволення окупаційною владою. Далі цитата. На тлі погіршення життя кримчан ФСБ знову запускає заїжджену платівку, намагаючись звинуватити Україну у своїх власних бідах і проблемах у Криму, йдеться у заяві СБУ.